Прикарпаття вшановує 140-ву річницю від дня народження Василя Стефаника, видатного літератора-експресіоніста, неперевершеного майстра соціальної новели. Пишні урочистості відбулися на Снятинщині у рідному селі письменника Русові. Вже традиційно тут щороку нагороджують найкращих місцевих авторів. Премією імені Василя Стефаника відзначають твори літератури, які відроджують високі гуманістичні ідеали та збагачують історичну пам'ять народу. Про подробиці цьогорічного святкування розкажуть наші кореспонденти. На Стефаниківський ювілей з'їхалося дуже багато гостей – літератори, науковці, політики і громадські діячі. Однак насамперед шану і поклін видатному земляку віддають самі русівчани. До Стефаника люди свій біль, свою радість і приховували, і жили життям таким, як і всі. Після Стефаника русівчан знає майже увесь світ. Церемонії розпочали урочистою ходою та покладанням квітів до пам'ятника новелісту. Далі відвідини літературного музею, екскурсії та огляд оновлених експозицій. Потім панахіди на родинному кладовищі. Окрім самого письменника, тут знайшли вічний спочинок його найближчі родичі. Пам'ять предків сьогодні дбайливо оберігають нащадки. Корені наші звідси, ми хоч мешкаємо у Львові, але завжди, як в нас є якась вільна хвилина, відпуск, ми їздимо завжди сюди, до Русова. Ми плануємо, не знаю, як я думаю, на років так через 20-30, будемо, хто швидше, хто пізніше, ми повернемося і плануємо тут жити. Велелюдно й на самому подвір'ї колишнього родинного гнізда. Тут шановують лауреатів Стефаниківської премії. За рішенням поважної комісії цьогоріч видатними подіями у літературному житті Прикарпаття стали збірка Ольги Слоньовської «Пекторалі», диптих Василя Харитона «Покутяни» та поезії Василя Ганущака, об'єднані у збірку «На боронах часу». Дошукуюсь у всьому я причини. Поговорити хочеться відверто. Де те плече, яке змогло б підперти таке високе небо України. Стефаниківського таланту і громадянської мужності побажали лауреатам та, зрештою, і всім присутнім очільники обласної ради та обласної державної адміністрації. Якщо ми вшановуємо наших великів, а зокрема Стефаника, то не тільки святкуємо, але й беремо приклад, наслідуємо, вивчаємо і найголовніше – поступаємо так, як поступали вони. Стефаник свою любов і свою небайдужість не тільки виливав на сторінки книг. Він був активний в громадсько-політичному житті. Його боліло те, що було. Чи кожного з нас болить сьогоднішній кожен день? Чи кожен з нас робить для того, щоб пам'ять про Василя Стефаника, щоб слово Стефаника доходило кожен день до всіх куточків нашої України і цілого світу. Кожен письменник живий доти, поки його твори знаходять читачів. Як засвідчили урочистості, син російського селянина здобув собі безсмертя. І не лише в рідному краї.